Вітаю всіх, хто щойно долучився до перегляду «Сьогодні головне» або дивиться програму від початку. У великій студії сьогодні продовжуємо говорити про те, яким має бути комфортний міський транспорт та що потрібно для цього зробити. Минулими вихідними з Луцька до Сум прибули два нових тролейбуси. Колеги з редакції новин досліджували тему вчора, тож пропоную переглянути їх сюжет. Минулими вихідними з Луцька до Сум прибули ці дві машини. За словами інженерки відділу технічного контролю електроавтотрансу, модель обладнана відеореєстраторами та камерами, направленими в салон. Так водій матиме змогу контролювати ситуацію не лише через дзеркала. На них встановлені кондиціонери. Тобто в холодну, жарку пору року, я думаю, нашим пасажирам буде більш комфортно їздити в наших тролейбусах. Також вони обладнані додатковими батареями. У них є така функція, як автономний хід до 15 кілометрів по місту. Дроти з поручнів, роз'єми для підключення валідаторів для оплати проїзду банківськими картками. Останні ще мають встановити. В салоні нових тролейбусів на поручнях розташовані USB-порти, де пасажири зможуть підзарядити свій мобільний телефон або планшет. Усього таких має надійти 19. 9 у березні, решта у квітні. Виїхати ж на лінії перші нові тролейбуси зможуть мінімум за 10 днів. У цьому місяці збільшимо всього на 2-3 тролейбуси, не більше. Тому що випуск групи водіїв тролейбусів ми очікуємо 20 квітня. Після 20 квітня це ще плюс 15 водіїв. Це підсилить непогано наш парк водіями. Стача водіїв – це одне таке важке питання. Но ще одне важке питання – це наші мережі і наші тяглові підстанції. Ми не зможемо збільшити кількість на 19 тролейбусів, поки не займемося цим питанням. На жаль, не ці два тролейбуси, які вже прийшли, не навіть за великим рахунком ця партія, яка має прийти кардинально на ситуацію з пасажирським перевезенням у місті, не вплине з практики. Можемо говорити про те, що нові тролейбуси не збільшують комзамовлення, а вони лише замінюють зношену техніку комунального підприємства. В цьому, звісно, є і певний позитив, але за великим рахунком ситуація досить мало змінюється, і приватним перевізникам насправді нема про що хвилюватися. Сьогодні ми мали розмову також з Андрієм Новиком, директором КП «Електроавтотранс». І за його словами, після того, як відбудеться тестування автономного ходу нових двох тролейбусів, будуть поновлюватися маршрути номер 3 та номер 4. Також, повідомив пан Андрій, заплановані нові тролейбусні маршрути, але подробиці повідомити відмовився, зазначивши, що багато в цьому питанні залежить від інших служб міста. Окрім того, сьогодні телефоном спілкувалися з Сергієм Яковенком, начальником відділу транспорту, зв'язку та телекомунікаційних послуг Сумської міської ради. Спитали в нього, який транспорт є пріоритетним для влади міста, чи можна очікувати на суттєві зміни у транспортному сполученні міста у найближчі роки. Поцікавилися також про долю підприємців і авто, які досі не мають засобів GPS-навігації. Послухаємо відповіді. Як для міської влади, ми всі акценти і пріоритет ми ставимо тільки на комунальний транспорт. І ставимо акцент на розвиток комунального транспорту, особливо екологічно чистого. Це електротранспорту. В подальшому будемо також розглядати питання по мірі розвитку електробусів. Пріоритетний для міської влади сумської – це є комунальний транспорт. І це крапка. Ми працюємо для того, щоб реформувати, будемо так скажімо, транспорт нашого міста. Ну, в першу чергу, це буде першим пріоритетом, це розвиток комунального транспорту. По-друге, у наступному році у нас планується проведення конкурсу. Міський голова поставив завдання і перевізників також попереджав вже неодноразово, що сьогоднішні рути по конкурсу проходити не будуть.
Так, ми на вересень місяць десь запланували проведення обстеження всієї транспортної схеми із залученням фахівців, які будуть, ну, це буде проведено тендер, зрозуміло. Поставимо завдання щодо збільшення пасажиромісткості автобусів, як приватних, так і комунальних, розвиток, більш розвиток тролейбусної лінії. Що стосується GPS-контролю, значить, у нас ситуація на сьогоднішній день значно покращилась, більше 80% ми вже бачимо транспортних засобів, приватних перевізників. Комунальні у нас як працювали, вони 100% так і відображаються вони. У нас залишився, ну, один залишився такий перевізник, який щось не поспішає підключитися, да. Всі решта, ну, може, не в повному об'ємі, але вже навели певний порядок. І ми зараз працюємо над облаштуванням диспетчерського центру, автоматизованої системи диспетчерського управління всіми транспортними потоками. Функції будуть відстеження в онлайн-режимі всіх маршрутних транспортних засобів, які працюють на маршрутах міста. Так? Надання звітів про вчорашні, ну, там ми запишемо технічні умови, який термін буде зберігання даних, щоб ми могли заглянути вчорашній, там позавчорашній день і побачити, яка ситуація була, деякий транспорт працював. Як триває заміна звичних маршруток на транспорт великої та середньої місткості у місті Дніпро? Дізнаємося від Івана Васючкова, спеціаліста департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Пане Іване, вітаю вас у нашому ефірі. Добрий вечір. Глядачів маю сказати, що пан Іван до того, як став спеціалістом департаменту міськради, довгий час був експертом з реформи громадського транспорту і координатором транспортного напряму в громадському об'єднанні «Платформа громадський контроль». Пане Іване, чи все правильно я сказала, чи так і було, що ви із ряду експертів перейшли у ранг чиновника, який, власне, і далі займається питаннями транспорту? Саме так, і я вам більше скажу, навіть зараз я себе не відчуваю чиновником, тобто я більше таки людина, яка хоча і при посаді, але займається саме реформуванням. Це, на жаль, те, що у нас більшість чиновників в країні не дуже в них вдається, скажімо так. Ну, давайте про реформу тоді й поговоримо. Що, власне, стало таким головним поштовхом до того, щоб змінити звичні для усіх містян те, що ми називаємо маршрутками, на більш комфортабельний і на більш великий транспорт? Що стало оцим головним мотиватором? Ну, місто Дніпро за минулі 5 років дуже так серйозно поповнився і тролейбусний парк, це 96 тролейбусів, і трамвайний парк. І ці малі маршрутки, вони стали, ну, дуже серйозно заважати навіть нашому муніципальному транспорту. І мер міста Борис Філатов, він вирішив, що треба це негайно з цим щось робити, тобто реформувати, переходити від так званих скотовозок до нормальних і проєвропейських автобусів великої міськості. Саме під ці задачі у серпні 2019 року він запросив мене на роботу до міської ради, працювати над тим, щоб кількість автобусів малої міськості, спринтерів, рути і таке інше, їх зменшувалась кількість, а автобусів великої міськості збільшувалась. Тобто створення нормальних ринкових умов, при яких перевізникам стає більш вигідно використовувати автобуси великої міськості замість спринтерів. Тому що спринтери, рути – це дуже зручно для перевізників. Вони трохи дешевші в обслуговуванні і більше заробити можуть, якщо серйозно. Але автобуси великої міськості, ну, вони мають, до цього треба зробити поштовх цих перевізників для того, щоб вони саме переходили на великі автобуси.
От з того часу, як почався цей рух, про які результати можете сказати? Скільки чи стало менше цих рут і спринтерів? Наскільки більше стало тролейбусів, автобусів? Як змінилися ці цифри? Чи були такі, наприклад, маршрути, які повністю замінили автобуси великої місткості? Чи, можливо, ці маршрути якимось чином коригувалися? Про що маєте тут розповісти? Ну, дивіться, для нас найголовніший результат – це наші мешканці, тобто наскільки вони задоволені станом громадського транспорту в місті. Якщо казати про червень 2019 року, це за місяць до початку нашої програми «Смерть маршруткам», як її називають у місті, то рівень задоволення громадським транспортом серед містян, відповідно до опросів, опитувань, перепрошую, складав близько 18-19%. Якщо казати на найближчий останній період, який ми проводили опитування, це було в вересні 2020 року, то рівень задоволеності був близько 54%. Тобто це дуже серйозний показник. Дуже сильно нас підтримували саме мешканці, саме пасажири, яким набагато зручніше користуватися автобусами великої місткості. Якщо казати про якісь чисельні показники, то на початку дії нашої програми в місті було 60 автобусів великої місткості, і вони покривали тільки 4 маршрути, то зараз це близько 350 автобусів великої місткості, тобто ви розумієте, масштаби майже в 6 разів кількість збільшилась. І у нас є близько 15, здається, навіть 16 з 1 березня маршрутів, які обслуговуються повністю, виключно автобусами великої місткості. І ще на 24 маршрутах у нас є автобуси великої та середньої місткості. Кількість спринтерів та рут автобусів малої місткості зменшилась з 960 до 320. Тобто в 3 рази на 600 одиниць менше стало спринтерів. Відповідно, зменшилась потреба у водіях, тому що дуже великий був недобір по водіям, і навіть ті люди, які поводились нечемно, могли дозволити собі нахамити людям або навіть пільговика вигнати з автобуса, то коли був дуже великий недобір, то доводилося їх залишати на роботі, використовуючи якісь фінансові санкції, дисциплінарні санкції, то зараз у нас є можливість навіть обирати серед водіїв найкращих. Тобто кількість потреба їх зменшилась з 3000 до близько 1400 зараз. По електротранспорту також дуже серйозні кроки, і це, мабуть, такі невідрівні розуміння, тобто неможливо ставити пріоритет на тому чи іншому виду транспорту, тому що вони взагалі потрібні для різних цілей, скажімо так, для різних пасажиропотоків, для різних окремих напрямків, тому пріоритет тут дуже важко віддавати, транспорт або він підходить під ту чи іншу ситуацію, або не підходить. То електротранспорт ми також дуже нерозрівно оновлюємо, і кількість нових трамваїв у нас за 5 років близько 80, це бувше використання, тобто це не взагалом нові, але капітально відреставровані, капітально відремонтовані, тобто такі, які зможуть проїхати ще там 10-15 років по нашій колії, у нас дуже велика проблема по колії, і не знати дуже великих втрат. Тролейбуси, як я вже казав, 96 нових тролейбусів з'явилося, вони забрендовані у наші фірмові кольори, і дуже подобається і містянам, і людям, що приїздять до Дніпра. Це так дуже впізнаваний навіть бренд стає, такий кольор тролейбусів. От хочу перепитати, чи змінювалася, чи змінюється зараз глобально транспортна мережа міста? Чи переглядаються маршрути, чи замірюються пасажиропотоки? От якась робота ведеться в цьому напрямку? Чи, власне, це не потребує того, щоб глобально змінювати оцю мережу? Ну, дивіться, а вже ж силами наших співробітників, спеціалістів департаменту виконуються заміри пасажиропотоків. Але якщо казати глобально, то ще у 2019 році ми замовили так звану транспортну модель у однієї з українських компаній, яка розробила, пропрацювала всю соціологію, тобто розуміння потрібно не просто скільки людей їде в тому чи іншому автобусі, а скільки людей потребує загалом транспортного потоку у той чи інший транспортний район. Але це така дуже тема, скажімо так, специфічна, і вона може не дуже бути цікавою глядачам, але просто заміряти пасажиропоток – це
на мій погляд, викинути гроші. Тобто це не те, що потрібно для того, щоб якось модифікувати транспортну мережу або робити якісь висновки по транспортній мережі. Тому саме схема руху, вона не змінювалась, але треба розуміти, що після того, як закінчився локдаун перший на карантині, тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас зупиняли роботу громадського транспорту з 21 березня по 20 число травня минулого року, то у нас, на жаль, декілька маршрутів, вони загалом не вийшли з карантину, скажімо так, тобто перевізники відмовились їх обслуговувати, але це маршрути довжиною більше 25-27 кілометрів. Це дуже довгі маршрути, які мають не дуже високий ступінь пересадки, тобто не дуже багато людей підсідає до них, тому економічно їх загалом зараз вони, ну, скажімо, недоцільні, і перевізникам вони не дуже цікаві, не привабливі. Частину маршрутів ми потім відновили протягом літа минулого року, але ще 8 маршрутів з 124 у нас поки що не працює. Скажіть, будь ласка, хочу повернутися до автобусів, до закупівлі, власне. Хто купує транспорт великої місткості? Чи це лише місцева влада, чи це перевізники? Хто заводить оці автобуси у місто? Загалом на закупівлю 350 автобусів з бюджету міста не витратили жодної копійки. Тобто це все робилось власним коштом автоперевізників, і навіть у дуже складні часи карантину, коли у нас кордони закривалися, ми розуміємо, що нормального транспорту, якісного, за нормальні кошти в Україні, на жаль, придбати немає можливості. Тому всі ці автобуси, вони приїздили до нас з Франції, з Швеції, з Норвегії. Тобто це автобуси, які відпрацювали там 6-7-8 років. Потім за транспортні компанії, які мають дуже великі прибутки європейські, вони замінюють ці автобуси. А ці автобуси після капітального ремонту, то вони розпродають. І скажу вам так, що більше 70% автобусів великої місткості, які завозились до України, наших міських, вони заходили саме до міста Дніпро. Тобто дуже великими партіями, по 20-40 автобусів автопідприємства купували. Загалом ми намагалися підбити статистику, на це приватні перевізники витратили більше ніж 500 мільйонів гривень. Тобто це дуже великі кошти, треба розуміти. Скажіть, будь ласка, я правильно зрозуміла, що закуповувати автобуси з-за кордону набагато привабливіше фінансово, правильно? Чи можна закуповувати вітчизняні, але вони будуть вартувати набагато більше? Чи вони, ну, чи є можливість взагалі їх купувати зараз? Скажімо так, вітчизняні великої міськості, наприклад, марки «Еталон», він буде коштувати від 95 тисяч доларів. При цьому якість його, на жаль, не дуже хороша. Більш-менш нормальний білоруський автобус марки «МАЗ», він буде коштувати близько 180 тисяч доларів в нормальній комплектації, 12-метровий автобус. А автобуси, бувши в використанні, але в дуже гарному стані, з не дуже великим пробігом, вони з Європи до Дніпра, скажімо так, повна їх вартість з розмитненням, з сплатою всіх акцизів та податків та зборів, вона складає близько 45-50 тисяч доларів, в залежності від моделі. Тобто вартість в 2-4 рази менше, але якість, треба розуміти, вона набагато краща, ніж наші. Ну, я думаю, по сумах їздять автобуси марки «Рута», які за 5-6 років вони розсипаються. Або марки «Еталон», які через 3-4 роки потребують капітальних вкладень, капітальний ремонт. Тобто це дуже дорого буде обслуговувати, а ціна на них не дуже приваблива. На жаль, наш вітчизняний виробник, він не може надати можливість купити нормальні автобуси по привабливій ціні. Тобто підтримки державної нашого приватного автобусного виробника її немає. Як не намагаються наші приватні компанії, «Талони», «Чази» і такі інші, на жаль, нормального якісного продукту у них не виходить зробити. Пане Іване, якщо так загалом говорити, все ж таки, чи якого транспорту зараз у місті Дніпро більше? Чи це комунальний транспорт, чи приватний? Можливо, по кількості одиниць, можливо, по кількості перевезень, по чому зручніше вам, які дані ви маєте, про що ви можете говорити, от про те можна сказати. Все-таки, який транспорт переважає? Я вам можу сказати, сьогоднішній випуск загалом по місту. Сьогодні на маршрути міста вийшло 964 автобуси, 213 трамваїв,
та 112 тролейбусів. Тобто приватного транспорту його більше і по кількості, і по, якщо казати в розрізі пасажиропотоків, то приватний транспорт він зараз забезпечує близько 65-70% перевезень, пасажирських перевезень. Тобто більше і загалом і по кількості пасажирів, яких перевозить. Ця ситуація в нас склалася ще з середини 90-х років, коли приватизували всі автотранспортні підприємства і в муніципальній власності майже не залишилося нічого. Якщо казати, наприклад, на початок минулої каденції нашого мера Філатова, 2015 рік, то трамваїв у нас випускалося 140, зараз 212, а тролейбусів близько 70, і багато з них сходили з маршрутів через те, що не ремонтувалося. Зараз, нагадаю, 112 тролейбусів. Тобто випуск муніципального транспорту, він нас збільшується, причому суттєво збільшується, але приватного транспорту поки ще переважно більше. Я вам скажу, в цьому немає нічого поганого. Якщо ми будемо брати, наприклад, такі міста, як Берлін, як Лондон, як Париж, то там муніципального транспорту теж не більше, ніж приватного. Тобто там для організатора автоперевезень або взагалі міських перевезень, для нього не важливо, чи це приватний транспорт, чи це муніципальний транспорт. Там єдині загалом умови для всіх. Тобто якщо муніципалітет може забезпечити, наприклад, за рахунок дуже низьких процентних ставок на кредити якісний новий транспорт, то організатору, тобто міській владі, немає різниці, чи це приватний буде, чи муніципальний. Тобто, якщо ви зайдете, наприклад, в автобус міста Лондон, то ви навіть не зрозумієте, це приватний транспорт або це муніципальний транспорт. Вони виглядають однаково, всередині у них все однаково, стандартизовано. І, наприклад, це те, до чого ми зараз рухаємося в Дніпрі, тобто брендування транспорту, щоб приватний транспорт і наш муніципальний транспорт, він виглядав однаково, щоб пасажиру не було загалом ніякої різниці, який це транспорт. Ви вже говорили про персонал, про водіїв. Скажіть, будь ласка, я розумію, що зараз такої проблеми або не існує, або вона не дуже актуальна. Але загалом, чи виникають кадрові питання, чи виникає потреба у водіях? І як ви вирішуєте, я маю на увазі місто, так вирішується це питання? Тому що, наприклад, у нас постійно є проблема з водіями тролейбусів. Хоча у нас і тролейбусів не дуже багато, але тим не менш проблема ця є, і місто намагається це питання вирішувати, але все одно воно не стає менш актуальним. Як вирішують, якими механізмами, як вирішується питання водіїв у місті Дніпро? Ситуація така сама, як і по будь-яких інших ринках праці, тобто привабливість професії. Якщо є приваблива заробітна платня, соціальні пакети, то дуже легко знаходити персонал на цю роботу. Якщо казати, наприклад, за водіїв електротранспорту, то це специфічна робота, яка потребує додаткової підготовки. Наприклад, те, що казав ваш представник міської влади, з приводу курсів підготовки водіїв тролейбуса, трамваю, у нас також є така проблема, але вона була складена через те, що більше 3 років загалом по Дніпропетровській області і Запорізькій області не було центру підготовки водіїв. Тобто для підготовки та водія тролейбусу потребує 3 місяці курсів, для водія трамваю 6 місяців курсів. От у нас взагалі не було в регіонах найближчих місця підготовки цих водіїв, і ми вирішували отриманням ліцензії на підготовку власних кадрів на власному комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Але це ліцензування та атестація через Міністерство освіти та науки, через Міністерство внутрішніх справ для отримання водійського посвідчення відповідної категорії. Тобто це процес нас зайняв більше, ніж 1,5 роки. Поки що по водіям електротранспорту у нас також є невеликий дефіцит, але він значно менший, ніж, наприклад, був у 2017 році, коли взагалом центрів підготовки водіїв не було. По водіям автобусу якогось, сказати, великого дефіциту немає, але у нас по місту курсує 16 різних автотранспортних компаній. По деяким з них є проблеми по водіям, але вони вирішуються виключно привабливістю, знову ж таки, місця роботи. Тобто по заробітній платі, по навіть, скажімо так, показнику затребуваності серед суспільства, ми ж розуміємо, що слово «маршрутчик» воно майже таке ругательне слово, так? Треба підвищувати престиж професії. Саме цим ми намагаємося займати
займатися, в тому числі і через те, щоб збільшувати саме автобуси великої кількості, автобусів великої міськості замість малих автобусів, щоб слово маршрутчик воно взагалі через рік-два кануло в літу, щоб його взагалі в нашому щоденному доході не було. Маю ще декілька питань, які стосуються вартості, власне, проїзду. Скільки зараз коштує проїзд у міському транспорті Дніпра? Якщо є різниця там по видах транспорту, то повідомте нам, будь ласка. Так, проїзд в електротранспорті міському у нас коштує 6 гривень, у автобусному транспорті 8 гривень, і метрополітен також 6 гривень коштує. Але для того, щоб порівнювати, треба розуміти пробіг транспортних засобів. Тобто, якщо ми кажемо, що Дніпро – це він місто, яке має найдовшу набережну загалом у Європі, тобто у нас в середньому маршрут складає близько 18-20 кілометрів по місту. Якщо ми кажемо, наприклад, про невеликі міста, типу Маріуполя або Нікополя, то там маршрути набагато коротші, і в них, відповідно, і вартість проїзду набагато менше. Те ж саме стосується наших і трамвайних, тролейбусних маршрутів. Тобто розвинена дуже велика інфраструктура, яка постійно потребує вкладень коштів. Наприклад, за минулі 4 роки ми капітально відремонтували і або реконструювали 4 тягових підстанції. Це, мабуть, один з найвищих показників по країні після Києва. І це також великі кошти. Треба розуміти, що якщо ми будемо намагатись платити дешевше сьогодні, кожна гривня, яку ми не доплатимо або залишимо кондуктору без квитка, це кошти, які ми не зможемо витратити на оновлення рухомого складу, на оновлення інфраструктури і таке інше. Скажіть, будь ласка, коли востаннє змінювалася вартість проїзду? Ну, найперше цікавить приватний транспорт, ну, але загалом, коли востаннє змінювалася ціна квитка? 3 роки тому нас трамваї та тролейбуси вартували 1,5 гривні, щоб ви розуміли. За цей час збільшилася вартість проїзду на тролейбусах та трамваях в 4 рази до 6 гривень. Це відбулося 3 січня 2020 року. По автотранспортним підприємствам на 17-й рок ця вартість складала 6 гривень, зараз 8 гривень, і підвищення відбулося у травні 2019 року. Стосовно пільгових категорій, ще хочу спитати, окрім тих категорій, які визначені державою на пільговий, на пільгове користування транспортом, чи є у вашому місті якісь інші категорії, які визначає міська рада і бере на себе, власне, те, щоб оплатити користування транспортом цих категорій? Чи є такі категорії у Дніпрі? Так, у нас виникла ситуація, коли був такий дуже великий перекіс відповідно до метрополітену та електротранспорту, коли в метрополітені були одні пільгові категорії, в електротранспорті інші пільгові категорії. Ми цю ситуацію вирівняли, додали відсутні в метрополітені до електротранспорту та навпаки. Якщо казати по автобусному транспорту, найбільша категорія – це наші учні. Вони по міських маршрутах мають пільгу 25%, тобто для них проїзд складає від 3,5 до 6 гривень по місту, по маршрутах. Якщо казати по електротранспорту, вони пересуваються безкоштовно. Дякую. Ну і наостанок, нещодавно у Верховній Раді з'явився законопроект про міський транспорт. Як ви оцінюєте таку ініціативу? Що взагалі скажете про такий законопроєкт? Ну, скажімо так, у 2019 році, у вересні, коли ми зустрічалися з паном Кріплієм, це наш міністр інфраструктури, ми були одним із драйверів саме цієї реформи по переходу на оплату за транспортну роботу. Тому ми дуже позитивно ставимось до цієї події, дуже сподіваємось, що ще до кінця року ці зміни в законодавство, вони будуть прийняті, та ми зможемо їх застосовувати у наших містах. Але саме для того, щоб переходити на оплату за транспортну роботу, і треба змінювати рухомий склад. Треба переходити на автобуси великої міськості, замінювати старі спринтери, старі рути, старі бази. Тобто від цього треба обов'язково виходити, треба оптимізувати роботу транспортну. І я вважаю, що і пасажири дуже сильно оцінять, якщо якісно підійти до цього процесу.
Пане Іване, щиро дякую вам за вашу участь у нашому сьогоднішньому ефірі. Прощаємося з вами. І на сьогодні прощаємося із нашими глядачами. Нагадаю лише, що у великій студії сьогодні головне говорили про те, яким має бути сучасний комфортний міський транспорт. Залишайтеся Суспільним.